На часі новини у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 5 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них 2 дівчинки та 3 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 3 кг 250 грамів, найбільша – 4 кг 100 грамів. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького триває підготовка вистави «Свято онлайн». Про це повідомила автор п'єси Марина Бортник-Гулевата. За її словами, вистава «Свято онлайн» – це інтернет-екшен про віртуальну реальність та її вплив на життя підлітків. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій, вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 19:00. Хмельницька дитяча стоматологія до кінця цього року змінить локацію. Із вулиці Подільської 171/1 на Разіна 1, де за цією адресою знаходиться міська дитяча лікарня. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, стоматологія знаходиться у приміщенні житлового будинку, куди важко дістатись через незручну транспортну розв'язку. Борис Ткач додає, переїзд покращить умови прийому пацієнтів. Це дійсно так. Однозначно дати, що поки що назвати не можемо, але впевнені на 99%, що це буде в цьому році. Наразі завершується на етапі завершення, ще буквально день-два, завершується ремонт приміщення. Це буде одне крило поліклініки дитячої лікарні. Після цього ще потрібно буде монтаж нового обладнання. Після цього демонтаж обладнання там, де поліклініка перебуває зараз, і перенесення його туди, тобто якийсь час це ще займе. Наразі це всі новини, більше о 8:30. Побачимось.